Сьогодні під стінами Верховної Ради знову мітингували ФОПи. Підприємці вимагають відтермінувати обов'язкове застосування касових апаратів для платників єдиного податку. У партії «Удар» Віталія Кличка підтримують вимоги людей, наполягають, із законом про касові апарати треба зачекати і дати можливість людям працювати. Це допоможе зберегти робочі місця і, що важливо, запобігти зростанню цін. Напередодні з аналогічною вимогою до парламенту звернулися десятки місцевих рад різних рівнів, а тисячі невдоволених підприємців вийшли під стіни Верховної Ради. Підприємці сьогодні звертаються до кожного народного депутата з тим, щоб депутати дали їм можливість з 1 січня продовжувати працювати на єдиному податку. Відтермінувати касові апарати, дати можливість їм працювати, зберегти робочі місця і, що важливо, не дати рости цінам.